десь вас треба потрапити і дати хлопцю ще шанс, буде відставати йому шанс. Це дійсно форма. Дуже, дуже гарна форма, але я ж кажу, треба час, щоб він був. Після поставки показали, що команда розпочався функціонувати з планом, а сьогодні особливо по-друге надалі в принципі не скажу, що команда вийшлості, що це просто так було. Ну, а що ж тобі по першому таймі, що впали в таку яму по першому таймі, що там я ж кажу, може бути це, що хлопці дійсно, що такі заміни вийшли. Свіжі хлопці, скотський адаптер на стайці, буде в кращому національному стані. Але ж я кажу, що команда зараз дуже складному національному стані, де у нас багато травмованих, багато задержаних команди. Тому нам зараз поки ще тяжко. Це є у кожній команді, починає прем'єр-ліги, чи функціональний штат, це заставляє, що складувати голову. Поки що так. Дякую.